133 родини із зони карстових утворень мали би переїхати в нові помешкання. Втім, нині в Тереблянському містечку живуть лише кілька. Люди сюди не поспішають. Хтось не хоче залишати свої будинки, хтось каже, новий квартал не пристосований для життя. Особливо не раділа, але переїхала, бо там мусорний районний, свалка районна. Біля нашого будинку зробили. При будуванні кварталу допустили багато прорахунків. І це не лише думка людей. Про це свідчать очевидні факти. Зникає вода з резервуарів, великі втрати. Директор комунального закладу Тячівське УЖКХ підраховував. І вартість одного куба води для мешканців має обходитися при сьогоднішній ситуації, як є, це в 100 гривень. Один куб. Свого часу суму, необхідну для виправлення недоліків будівництва, мала визначити робоча група. Та субвенцію Тереблянській сільській раді обласні депутати так і не виділили. Містечко, куди мали переселити жителів Солотина, досі пустує. А всі об'єкти знаходяться фактично у підвішеному стані, адже не взяті на баланс. Ордера, тобто право на поселення, виписує тільки рада базового рівня. У районній раді, районна рада не може видавати ордера, скажімо, тим, є тут нюанс. Розумієте? І коли ми, скажімо, плюс не було згоди фактично при цих, коли зверталися, не було документа, який би засвідчив, що Тереблянська сільська рада дає згоду на прийняття у свою власність. І воно знову зависне, і знову ж питання не вирішується. На останній сесії тячівські обранці прийняли рішення дати згоду на передачу прийняття Тереблянського комплексу у спільну власність громад району, щоправда, за певних умов. Зараз депутати повторили рішення ще 13-го року про дачу згоди, але при певних умовах. Три умови. Перша – це визначення статусу житла, це вже має Кабмін видати відповідну постанову. Наступне – усунення всіх недоліків, бо фактично об'єкт був зданий з великою кількістю недоліків, які будуть в подальшому негативно потребувати додаткових виділення додаткових коштів. І третє – передача відповідної документації. Для того, щоб солотвинці знову не залишилися ні з чим, треба поспішати, каже Ігор Грабар. І врешті-решт серйозно зайнятися вирішенням проблеми. Я запропонував створити комісію, точніше доручити комісії з міжнаціональних відносин, вивчити це питання і, можливо, піти трошки іншим шляхом, саме вивчити можливість, скажімо, це житло, при умові його певного доведення, передати на потреби інші категорії населення. Це можуть бути військові АТО чи переселенці. А за рахунок відшкодування, скажімо, з бюджету, да, за будівлі, за приміщення, ми би, можливо, би змогли вирішити питання солотинців. Тож доля Тереблянського кварталу для переселенців досі залишається в руках чиновників. Чи перетвориться міні-містечко в руїни, чи об'єкт нарешті отримає нове життя, відповідь на це питання стане очевидною вже незабаром.